До свого ювілею торгова марка «Кентавр» пройшла довгий і яскравий шлях становлення від невеликого цеху, створеного у 1999 році, до сучасного, високотехнологічного, досвідченого виробника швейної галузі. Сьогодні, у святковий день, міський голова Сміли Сергій Ананко привітав торгову марку «Кентавр» з їхнім ювілеєм – 25-річчя з дня заснування. Дуже приємно, що ви сьогодні святкуєте, а я разом з вами дотичний до цього 25 років заснування торгової марки «Кентавр», нашого виробництва і вашого виробництва. Ми майже щороку тут буваємо, я ще був до того, як став міським головою, тому що родина Поклюків – це дійсно мої друзі, це друзі міста Сміла, які завжди допомагають місту, які не стоять осторонь. Самі перші в волонтерстві, самі перші в креативі, самі перші багато-багато в чому. Тому я щиро вас вітаю. На святкуванні були присутні не лише засновники компанії «Родина Пахлюк», а й усі працівники, які своєю сумлінною працею та професійною майстерністю сприяють процвітанню підприємства. «Кентавр» – це про людяність, «Кентавр» – це про силу, про моду, про якість, «Кентавр» – це про енергію. Мене часто запитують, чому ви «Кентавр»? Я кажу, тому що в нас голови людські, розум людський, руки золоті, а енергія не від людини. Якою насичуєте ви нас всі? 25 років – це є про що говорити, але є ще й до чого йти. І ми вам щиро цього бажаємо. Торгова марка «Кентавр» славиться своєю високою якістю продукції, інноваційними підходами та незмінною відданістю традиціям. Їхнє гасло «Вся справа в капелюсі» стало справжнім символом професіоналізму та відданості справі. Завдяки цьому компанія здобула визнання не лише в Україні, але й за її межами. Засновники родина Пахлюк змогли створити не лише успішне підприємство, а й велику дружню команду, яка працює як одна родина. Ми українці, ми велика нація, ми терплячі. Ми вміємо і радіти, і сумувати, вміємо воювати, вміємо созідати, ми вміємо все, ми витерпимо все, ми перечекаємо, і ми працюємо на цю перемогу, і ми разом її досягнемо. Ми заслуговуємо, як нація, як люди, ми дуже роботящі і терплячі. Ми є українці. Дякую. Почала створюватися вся історія, мені було тільки 7. І фактично, я вважаю, що це як менший брат. І, звичайно, коли ти ростеш і розвиваєшся от в цій всій історії, ти не часто фокусуєш свою увагу на тому, що саме відбувається. Але якщо зараз обернутися назад і проаналізувати ці всі роки, які пройшли, то я вдячна всьому, що сталося, і всьому, що створилося. Нас чекають ще більші висоти і ще більші успіхи. З нагоди ювілею компанія отримала багато привітань та подяк. Тож приєднуємось до всіх побажань та зичимо подальшого процвітання та нових звершень. З днем народження, Кентавр!